Вітаю! І сьогодні 16 лютого, хочу продовжити свої посіви такої квітки ще багаторічної, як Вероніка Колосовидна. Я вже її посіяла на стратифікацію, але дівчата писали, що вона гарно сходить без стратифікації. Хочу спробувати. Спробую і так, бо мене не влаштовує кількість, яка проросла насіння. Тому будемо пробувати. Вероніка колосовидна багаторічна – це трав'яниста рослина, що утворює щільні кущі з густо облиственними пагонами висотою до 60 см. Листя вузькі, квіти світло-сині, густих гроновидних суцвіттів. Цвіте з середини червня дуже рясно і тривало. Невибаглива, добре росте на будь-якому пухкому садовому ґрунті. Вологолюбна, але посухостійка, зимостійка без укриття. Дуже цікава, вологолюбна, але посухостійка. Ну, витривала, значить. Любить сонячні місця, легко вирощується з насіння. Сіянці потребують регулярного поливу, підкормки та пікіровки в фазі 2-3 справжніх листків. Зацвітає на перший-другий рік, гарно виглядає в одиночних посадках. Тому буду сіяти в касету і буду старатися посіяти, як сказати, по декілька насінин, щоб просто потім, як сказати, перевалити, не пікірувати. Я це не люблю. Насіння дуже мілкопильне, тому буду старатися, ось таке насіннячко, буду старатися, ось трошечки, ось, буквально, так, серединку, ну, не знаю, скільки там в мене вже буде виходити. Грунт пухкий, обов'язково, ну, це всі знають для посіву, ну, все, ну, вже як буде. Тепер обов'язково треба збризнути, гарно. Далі я всі касетки збризну і вкрию склом. І поставлю в тепле, світле місце. Обов'язково мілкопильне насіння пророщується тільки на світлі. 10 березня. Так виглядає Вероніка, яка була посіяна 16 лютого. І який я зробила висновок, що навіть просто без стратифікації, якщо свіже насіння, то в мене результат вийшов кращий. Десь трошки одні якісь ячейки краще, якісь трошки хуже, але все одно краще. 28 березня розпікірувала я свою Вероніку. Пікірувала в одну плошечку по декілька штучок, тому що вони дуже ніжні. І хай будуть гарні кущики, якщо вони будуть завеликі, на слідуючий рік можна поділити. Але вона так менше страждала, я не дуже розривала, як получалося. Де є 2, де є 3, де є 4 штучки. Ось так я розпікірувала і присипала сухою земелькою. От така Вероніка вже доволі гарна. 16 травня. Так наразі виглядає Вероніка колосовидна. Ось буду саджати грубками, чекати, коли буде погода така прохолодніша і дождлива, тому що тут її потрібно буде, бачите, вона так сплелася і потрібно мені буде ділити на частинки, саджати грубками, як я в тому році саджала грубками дзвоники, так і буду саджати Вероніку. 15 липня. Вероніка. Вже одну я висадила у відкритий ґрунт, одну я не встигла висадити у відкритий ґрунт, тому що почалась жара, посуха. Надо було б хоча б, можливо, просадити, от, але так було жарко, 40 градусів, 2 неділі, тому був тільки полив. І поки що він в мене був так, я не хочу ходити по грядкам, він там також само виглядає. В принципі, не більший, геть зовсім не більший. Тому ось на 15 липня так виглядає він. От.
11 серпня. Ось так виглядає Вероніка в відкритому ґрунті. Доволі невелика, тому що я її посадила в затінок. І ось, бачите. Тому не знаю, чи побачимо ми квітування. От опираю я її на вайгелу. Ось так, ось такі вагони. А ту, що я висадила прямо з плошечки, яку не ділила, то взагалі ось така вона ще невеличка. Ну, але якщо вже на цей рік не заквітує, то будемо чекати на слідуючий рік. Вже я вам покажу її в десь середина, кінець осені, як вона наросте. Все-таки, а можливо, і заквітує. Ну, я думаю, що навряд чи. 2 жовтня. Вероніка колосовидна. Заявлена 60 сантиметрів. Але так, як я думаю, що я посадила, її не ділила, тому вона виросте на слідуючий рік такої висоти. А наразі вона сантиметрів 30 і навіть є колосочки. Ось такі, бачите, голубо-фіолетові. Якщо вона розквітне більше, я додавлю ще відео. Ще вона в деяких місцях вона є, але така ж сама. Тому ось показую, яка вона є ось на 2 жовтня. Ось така Вероніка. 12 жовтня. Знімаю Вероніку колосовидну, бо в нас різке похолодання. І я думаю, що можливо я не покажу вам цю квіточку. Заквітувала в одному місці і одненька квіточка. Але я вам покажу, яка. Ось так вона заквітувала. Надіюся, в тому році, навесні я її розсаджу, і вона вже покаже повністю всю свою силу квітування. І заявлена в нас 60 сантиметрів, я думаю, що так і буде. Дивіться, яка ніжна-ніжна квіточка. Дуже гарна. Якщо десь 50-60 сантиметрів, буде дуже гарно, і такі колосочки ніжно-фіолетові такі. Бачите? Дуже-дуже цікава квіточка, мені подобається. Ось така прекрасна. Сіймо і вирощуємо квіти.